Ось так, друзі, зайнялися спортом. Просто зараз, як і обіцяли вам, маємо телеміст із Херсоном. Колеги, чи є зв'язок? У нас на зв'язку наші колеги із Миколаєва, а саме ведуча ранкової програми «Добрий ранок» Інна Савицька. Тож, доброго вам ранку, миколаївці! Доброго ранку, друзі! Хочеться привітати вас із Днем міста, хочеться привітати Херсон із Днем народження, побажати дійсно гарно відсвяткувати, побажати гарної погоди і гарних спогадів, гарного, можливо, настрою та просто чудових емоцій. Представте нам ваших гостей, ми бачимо, що у вас чудові гості, моряки у студії. Доброго ранку. Так, це Анастасія та Станіслав, курсанти Херсонської державної морської академії, майбутнє Херсонщини. Ну, і дійсно, знаєте, на півдні України розташоване ще одне гарне місто, місто корабелів, це Миколаїв. І ми маємо, мабуть, одну душу на двох, це душа моряків, це те, що нас об'єднує. Але все-таки, Ін, скажи, будь ласка, от коли чуєш про Херсон, от перше, що спадає на думку, з чим асоціюється в тебе наше місто? Ой, зізнаюсь, що як справжня солодкоїжка, перше, з чим у мене уявлення та асоціації з Херсоном, це, звісно, ваші кавуни. Це літо, коли чекаєш, коли ж справжні херсонські кавунчики з'являться на наших ринках, і ти розумієш, що ця смакота знову ж таки буде на твоїй кухні, і ти будеш об'їдатися. Ну і кажуть ще, до речі, що кожне місто має свій запах, і оцей запах і видає запах тієї речі, оцю провінційність нашої маленької батьківщини. Чим пахне Херсон миколаївцям? Знаєте, я ось не люблю користуватися якимись парфумами і більше надаю перевагу ефірним олійкам. І ось у мене з Херсоном, до речі, це для мене також рідне місто, тому що впродовж 5 років мій чоловік також навчався у Херсонській морській академії і жили ми на 2 міста. Тому у мене він асоціюється із чимось гарним, таким шлейфом фруктовим, мабуть, із олією персикових кісточок, ось цим таким смачним, таким фруктовим запахом, який рідний, неначе домівка. Інно, знаєш, так цікаво. Ну і насправді, от асоціативний ряд, який виникає, ну, у всіх наших гостей, коли питають, от що таке Херсон? Всі кажуть, кавуни, помідори, моряки, море десь поряд, красиві дівчата. Ну і ще можна продовжувати і продовжувати цей ряд насправді. Але якщо запитати у херсонців, то вони вам можуть розповісти дуже цікаві, неймовірні таємниці про наше місто, яких ніхто не знає. От, наприклад, чи знали ви, миколаїв, що відома на весь світ романтична історія про Асоля і Грея зародилася в голові його автора саме на набережній Херсона, коли він очікував паром, щоб переїхати до Цюрюпинська, нині це місто Олешки, то молодий автор побачив, як оці білі вітрила просто зафарбовувалися у червоні на його очах, і виникла назва твору, так, «Червоні вітрила» тут, у нас, у Херсоні. Знали? Знаєте, не знала, але яка романтична історія. Тепер, коли буду приїздити у гості до вашого міста, у Херсон, то одразу буду уявляти цю романтичну історію. І, мабуть, тепер на мене чекають там тільки романтичні прогулянки. Мабуть, через те Херсонові є не романтика. Іночко, можливо, є якісь запитання до наших гостей? Прошу, майбутнє Херсона у нашій студії сьогодні. Так, дійсно, питань дуже багато, і, мабуть, перше, що хочеться сказати, це, друзі, ось моряки – це візитівка південних міст у Миколаєві, у Херсоні, в Одесі. Всі дівчата завжди мріють стати дружинами моряків, а ось дівчина, яка вирішила стати моряком, яка вирішила стати мореплавцем. Мені цікаво, чим ви керувалися, і чи кажуть чоловіки, що завжди хотіли стати чоловіком-капітан? По-перше, я керувалася тим, що я хотіла дійсно цікаву професію, я хотіла дізнатися усі секрети цієї морської сфери. І мені дуже допомогли мої батьки, коли мені вони порадили саме вступити до Херсонської державної морської академії. І за рік мого навчання я не разу не пожалкувала, що вибрала саме цю академію і цю сферу діяльності. І більше того, я тобі хочу сказати, що у нас у студії закохана
пара сьогодні присутня. Станіслав, Анастасія теж бачить себе разом у майбутньому, у далекому, так? От, тому я думаю, що запитання можна навіть розділити. Як воно? Як думаєш, все-таки будеш чоловіком капітанши чи все-таки дружиною капітана? Я навіть не можу зараз на це питання відповісти, але я дуже хочу, щоб з моїм чоловіком я могла постійно розмовляти навіть на мою професію, на ці теми, і щоб він мене підтримував, як і я його. І мені здається, що це дуже буде цікаво і тяжко, це буде дуже тяжко працювати, довго не бачитись, але якщо люди кохають один одного, то вони витримують усе. Щодо того, щоб довго не бачитись, перше питання це було у мене щодо того, чи були ви вже в рейсах, чи були у вас перші відрядження, можливо, практика якась, чи є такий досвід? Ні, ми тільки закінчили перший курс навчання, та на другому курсі ми маємо змогу пройти інтерв'ю до дуже відомої компанії Marlin Navigation та інших компаній, з якими наша академія має співробітницькі стосунки. Тож ми будемо мати першу практику на протязі 6 місяців на початку третього курсу. Тобто у нас ще є півроку, щоб підготуватися морально, підготувати свої знання та бути готовим до будь-яких пригод у рейсі. Так. Ось неспроста ви сказали про те, що тільки готуєтесь до рейсів, до майбутніх пригод. Чи є, можливо, у вас від ваших старших товаришів якісь лайфхаки, як побороти оцей сум за батьківщиною, за рідними людьми? І друге супутнє питання, чи плануєте разом працювати, чи, можливо, все ж таки в рейсі будете окремо ходити? Звісно, хотілося б разом працювати, тому що хотілося б. А з приводу лайфхаків нема, це треба просто пережити. Цю відстань, цей час, справжня любов переживає і такі навіть труднощі. Спасибі величезне за це. Ну, дійсно, Херсон – романтичне місто, і наш сьогоднішній ефір – тому підтвердження. На останок нашого зв'язку із миколаївцями, Ін, я хотіла і тобі, і нашим сьогоднішнім гостям запропонувати зіграти зі мною у гру, яка називається «Правда або вигадка». Це робиться для того, щоб наші телеглядачі дізналися якомога більше цікавих історичних фактів про Херсон. Погоджуєтеся пограти? Я тільки за. Супер! Бачите, які в мене сьогодні всі азартні гравці. Отож, цікавий факт. На вулиці Суворова, це одна з головних вулиць, якщо тут була, мешкала, то знаєш її, росли пальми та лимони. Як думаєш, правда чи вигадка? Ти знаєш, зараз включу такого ботаніка, не думаю, що у Миколаєві лимони прижились би на вулиці. Тому що намагалася саджати у себе на балконі, то зиму не витримали. Мабуть, ні. Ні, тобто вигадка, так? Що скажуть наші гості, Настя, Станіслав? Вигадка. Вигадка, однозначно вигадка. Так от, я вам не знаю, розочарую вас чи ні, це абсолютна правда. Було це у далекому 1957 році, коли в Херсон прибуло 14 вагонів з незвичайними подарунками місту від грузинського народу, ну а всередині знаходилися саджанці пальми, лимону та кипарису. Ну, звісно, вони не прижилися в нашому місті, кліматичні умови зовсім відрізняються, ніж ті, які є у Грузії, але кипариси й досі можна зустріти в нашому місті. Іно, спасибі тобі величезне за ваш азарт. Дякуємо, Миколаєве. Дякуємо за те, що були сьогодні разом із нами. І наші гості ще приготували подарунок Херсону. Я хочу, щоб ви також дізналися, що це буде, тому що для нас це інтрига. Що подаруємо нашому місту? Ми від імені нашої академії хочемо подарувати нашому місту традиції, бо традиції об'єднують людей, і це найголовніше у житті. Нам дуже приємно, що великий Кобзар Тарас Григорович Шевченко дав дуже високу оцінку нашому місту Херсону та нашому навчальному закладу Херсонській державній морській академії у своєму листі до брата Варфоломія. Зараз я зачитаю. Пишеш, що тебе не було вдома, що ти хлопців возив у Херсон. Добре зробив єси, та тільки чи притокмив ти їх у те училище торгового мореплавання.
Якщо притокмив, то молися Богу та лягай спати. З хлопців буде люди, тільки треба спати на одне око. Це було у далекому вересні 1859 року. З тих часів Херсон розквів, а морехідне училище перетворилося на всесвітньо відому морську академію. І тепер, 9 березня, у день народження Тараса Григоровича Шевченка, курсанти Херсонської державної морської академії будуть надягати на його бюст гюсь, символ мореплавства. Тож прийміть наші подарунки Херсону. Це найголовніші атрибути моряків – кашкет та гюсь. Тримайте. Спасибі, величезне, хоч потримаюся. Краси, можна приміряти? Так, звісно. Ой, Боже, ну тепер я теж морячка. От так. Спасибі вам величезне. Заздрю, дійсно, також хочеться приєднатися до цієї традиції. І я думаю, що варто з'їздити до Херсону, взяти також атрибути і прижити цю традицію у Миколаєві. Ми ще раз вітаємо вас із Днем міста прийдешнім. Бажаємо гарно відсвяткувати, емоцій на усі 100% тільки позитивних. І до наступних зустрічей, я сподіваюся, не останній все ж таки телемісний зв'язок між нашими філіями. Ось так, мої хороші, сьогодні мали телеміст із двома містами, які завтра святкуватимуть свій день народження. А зараз я пропоную знову ж таки поподорожувати і переміститися до Херсону. Дивимось наступний сюжет.